Ну і теми Олег Синютка, народний депутат від Європейської солідарності, на зв'язку з моєю студією. Пане Олеже, доброго дня. Дякую, що ви оперативно відповіли на дзвінок наших редакторів, тому що ми хочемо розібратися, яка ситуація на даний момент з поїздкою Петра Порошенка, п'ятого президента України, до парламентської асамблеї НАТО, яка вже почалася. Ця робота вже почалася в Вільнюсі, наскільки я бачу по інформації. Вчора ввечері Петра Порошенка не пустили на польському кордоні. Сьогодні вдень я прочитала інформацію, що він знову намагався поїхати. Випустили Петра Порошенка чи ні? Яка у вас інформація на цей момент? Очевидно, що ніхто з української влади не хоче бачити Петра Порошенка як члена делегації України в парламентській асамблеї НАТО. І, на мою думку, це є дуже яскравий показник того, що сьогоднішня влада, як про це, до речі, заявляв керівник Офісу президента Єрмак, не бачить України як члена Північно-Атлантичного оборонного альянсу. Тому що сьогодні ми маємо надзвичайно важливий шанс. По-перше, ми маємо шанс отримати статус кандидата в члени Євросоюзу, а по-друге, ми маємо шанс отримати план дій стосовно членства України в НАТО. І якраз на таких зустрічах, на таких самітах, на засіданні парламентської асамблеї НАТО вирішуються такі питання, тому що туди прибувають провідні політики, там обговорюються всі речі, всі деталі. Я думаю, що ні в кого немає сумніву в тому, що Порошенко – пізнаваний політик, Порошенко – людина з відповідним міжнародним реноме, і Порошенко – це та людина, яка знає ключики, як відкривати двері. Тому що він відкрив двері асоціації з Європейським Союзом, він відкрив двері безвізу, він точно знає, як зробити так, щоб Україна якнайшвидше отримала ПДЧ і якнайшвидше отримала кандидатство в Євросоюзі. Пане Олеже, я хочу уточнити події сьогоднішнього дня. Сьогодні знову не випустили. Які пояснення, чому, що відбувалося? Розкажіть більше. Ви знаєте, що вчора пояснення було в тому, що немає документа, як сказали військовослужбовці прикордонної служби, вони не вважають легітимним розпорядження голови Верховної Ради України про участь Порошенка в парламентській делегації України. До речі, інші члени парламентської делегації України вже перебувають у Вільнюсі і вже беруть участь в парламентській асамблеї. Сьогодні, після пояснень голови Верховної Ради України про те, що QR-код читується, про те, що це розпорядження дійсне і ніким не скасовано, прикордонники вже не змогли цим пояснити. І вони представили документ, який говорить про те, що Порошенко не може виїхати, тому що, згідно указу президента про воєнний стан, згідно закону України про затвердження воєнного стану, він не має такої можливості, вони не можуть його випустити за межі України. І коли ми запитували прикордонників, скажіть, будь ласка, о розпорядження, яке ви після вчорашніх перипетій уже визнали, що воно легітимне, що воно відповідає чинному законодавству, що воно внесено в базу СЕДО, хіба це не підстава для того, щоб народному депутату України, члену делегації, перебувати поза межами України? На це, звичайно, відповідей у них немає. Більше цього, прикордонники не дали пояснення, жодного пояснення, причини, підстави, чому вони не дозволяють Порошенку їхати на саміт НАТО у Вільнюс. І, на превеликий жаль, єдине, що вони написали, це абсолютно безглуздий папірець про те, що згідно закону про воєнний стан Порошенко не має права виїжджати за межі України. Тобто жодних підстав юридичних в тому, щоб не дати можливості Порошенку брати участь в саміті НАТО, немає. У них є просто вказівка, і це було видно, тому що прикордонникам хтось телефонував, вони відбігали за будку, там з кимось перемовлялись, напевно, отримували якісь вказівки, після цього приходили, розводили руками і сказали, що ні, ми не можемо дати вам можливість перетнути український кордон. Пане Олеже, чи правда, що вчора ввечері народні депутати телефонували Руслану Стефанчуку, голові Верховної Ради, після того, коли QR-код з документу не щитувався на прикордонній службі? Так.
Розкажіть більше про так, це. Вчора ми телефонували Руслану Стефанчуку. На жаль, вчора він не вийшов на зв'язок. Сьогодні ми вже відшукали голову Верховної Ради України, відшукали керівника секретаріату, апарату Верховної Ради України, відшукали керівника інформаційного управління. І після цього всі, вони ж не можуть спростовувати очевидні речі. Всі вони визнали, що розпорядження існує, що розпорядження легітимне, і QR-код дивним способом почав щитуватись. До речі, прикордонники сьогодні визнали про те, що QR-код щитується на тому самому і паперовому, і електронному носії, який ми представляли і вчора під час перетину українсько-польського кордону. Тобто, мені здається, що все-таки було втручання в електронну систему, що все-таки була чиясь вказівка про те, щоб вона не функціонувала на певний період часу. Тому що, якщо вчора ввечері той же сама система не працює, а сьогодні вона починає працювати, то зрозуміло, що є хтось такий, хто має в руках відповідний важіль, і хто за допомогою цього важеля регулює процеси в державі. І це дуже дивно. Я більше цього, я вважаю, що це кримінальний злочин, який сьогодні вчинили на українсько-польському кордоні. Я переконаний, що ті, які давали вказівки, вони обов'язково будуть за це відповідати. У мене ще одне питання. Я просто не знаю склад делегації української в парламентську асамблею НАТО. Чи є там чоловіки, депутати, і чи випустили їх без проблем? Тобто, розумієте логіку мого питання? Не є чоловіки, є депутати, які відповідають призовному віку. Але, розумієте, сьогодні закон України дуже чітко гласить про те, що народний депутат України не може бути мобілізований. Більше того, коли Європейська Солідарність запропонувала законопроект про те, що ми вважаємо, що народний депутат України має мати право добровільно вступити в ряди Збройних сил України, на жаль, в стінах парламенту він до сьогоднішнього дня не проголосований. І більше цього, я вважаю, що ті всі дії, вони порушують закон України про статус народного депутата. Тому що там чітко записано, якщо я не помиляюсь, 22 стаття, яка гласить, що ніхто, в тому числі і під час запровадження воєнного стану, надзвичайного стану, не може обмежити права народного депутата України. А право на пересування – це одне із базових прав, які затверджені Конституцією України. Розумієте, коли Порошенко їде на схід України зі зброєю, його туди не пускають. Коли Порошенко їде на захід в Європу за зброєю, його теж не пускають. Хто не пускає? Та не пускають ті, хто з початку війни або втекли кудись в Карпатські гори, напевно, створивши там партизанський загін, або сидять в бункерах і бояться звідти висунути носа. Бо війну бачили тільки на екранах своїх моніторів. Скажіть, будь ласка, можливо, ви знаєте, які дії будуть чинити адвокати Порошенка і які є юридичні механізми впливу на Державну прикордонну службу? Я переконаний, що адвокати Порошенка повинні з цього приводу подати заяву про вчинення злочинів, тому що ми були свідками кримінального правопорушення, і ми, як народні депутати, готові про це свідчити. Я переконаний, що адвокати Порошенка повинні дати відповідну заяву про те, щоб спростувати оце безглузде рішення про заборону перетину кордону, про заборону участі в парламентській асамблеї НАТО. Бо вже ніхто, навіть найгірші вороги Порошенка, не сумнівається в тому, що він, зробивши свою справу у Вільнюсі, що він, провівши зустрічі на саміті Європейської народної партії, знову повернеться в Україну. Тому що він тут потрібен захищати країну, організовувати не тільки політичне, а економічне і військове життя в країні. Тому депутати повинні діяти в межах своїх повноважень. І ще раз кажу, закон про статус народного депутата говорить про те, що навіть воєнний стан не скасовує повноваження народних обранців. А адвокати Порошенка обов'язково з цього приводу звернуться і в правоохоронні, і в судові органи. Планувався виступ Порошенка перед депутатами Європейської народної партії. Яка реакція міжнародних колег, депутатів інших країн на цю ситуацію, якщо вона є? І чи будете ви її доносити до партнерів ЄНП для того, щоб, ну, власне кажучи, за цією ширмою війни вони розуміли, які насправді політичні процеси відбуваються всередині України?
Знаєте, планувалися не тільки виступи Петра Порошенка, планувалося дуже багато особистих зустрічей, зокрема зустріч із лідером Литви. І саме на таких зустрічах вирішується дуже багато питань. Саме на таких розмовах, особистих контактах вирішується дуже багато тих справ, які сьогодні потрібні Україні. Бо глобально сьогодні в Україні, на жаль, порушують базовий принцип. Це принцип єдності, який дає нам можливість тримати Україну, обороняти Україну і, я переконаний, здобути нашу перемогу. І ті люди, які вчиняють такі кроки, вони хочуть розбити національну єдність всередині країни. Ми їм точно це не дамо. Що стосується зовнішніх стосунків, то ви прекрасно розумієте, що і Європейське співтовариство, і НАТО, вони запрошують до себе держави, які дотримуються базових принципів свободи слова, свободи преси, верховенства права. І все, що сьогодні чиниться в Україні, в тому числі і проти Петра Порошенка, це якраз порушення тих базових принципів. Вкладаєте таке враження, що коли виключають мовлення п'ятого, прямого, еспресо, цифрового телебачення, це для того, щоб західний світ побачив, що в Україні виступають проти свободи слова. Якщо сьогодні ми бачимо все, що твориться на українсько-польському кордоні, то таке враження, що роблять вони все можливе, щоб західний світ побачив, що в Україні виступають проти верховенства права. І таким чином ті люди хочуть перешкодити, щоб Україна отримала статус кандидатства і статус і відповідні можливості по плану дій в членство в НАТО. Але ще раз хочу підкреслити, якщо вони думають, що вони зламають нашу волю щодо єдності України, якщо вони думають, що вони зупинять наші кроки в сторону Європейського Союзу і НАТО, їм нічого не вдасться. Тому що це наша країна і це буде наша спільна перемога. Дякую, спасибі за коментар. Олег Синютка, народний депутат від Європейської Солідарності, був на зв'язку зі студією, розказав останні новини. Друга спроба Петра Порошенка потрапити на засідання парламентської асамблеї НАТО, яка вже почала працювати, не вдалася. Ми вчора ввечері побачили в новинах інформацію про те, що п'ятого президента не пустили на польському кордоні. Він не зміг перетнути кордон України. Тоді прикордонники не змогли считати QR-код із дозволу від голови Верховної Ради на поїздку за кордон для Петра Порошенка. От сьогодні була друга спроба, QR-код щитувався. От, але прикордонники вигадали іншу інформацію. Цього разу вони сказали, що не надав усі документи для перетину. От, власне кажучи, ну, я не знаю, як голова Верховної Ради буде реагувати на такі дії прикордонників. Фактично, його дозвіл, його офіційний документ не вважається за достатнім дозволом для того, щоб політик такого рангу, як Петро Порошенко, зміг поїхати на офіційний захід. Висновки робити вам, шановні друзі, але мені здається, що ситуація вкрай некрасива і дуже негарно виглядає в очах наших міжнародних партнерів. Звісно, вони відслідковують цю інформацію і бачать все, що відбувається в нашій країні. Олександр Мусієнко, керівник.